Гарні, усміхнені і веселі, на перший погляд, звичайні колядівники. Радуйся! Утім, радіти цим дітям в житті випадало нечасто, бо доля їх не шкодувала. Усі вони – вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик». З усієї Хмельницької області діти, які попали в складні життєві обставини, направляються до нас і перебувають термін від 3 до 9 місяців. На даний час у нас перебуває 40 дітей. У центрі вихованців заново вчать радіти життю та дарувати радість іншим. Заколядувати рятівникам, які охороняють нашу Україну, побажати їм здоров'я, всього найкращого, щоб в них все було добре в сім'ї. Надзвичайники в боргу перед колядівниками не залишилися, як і годиться. За добрі побажання винагородили малечу солодощами і оплесками. На Різдво дива чекають і малі, і старі. Причому, аби дарувати радість, іноді достатньо просто доброго слова. Христос рождається, славімо Його!